продовжили осінній призов. Що буде з дітьми Мауглі, яких знайшли посеред міста? І чи добре працюють 4G у Кривому Розі? Це підсумки тижня на Першому міському. З вами Юлія Ємельянова. Вітаю! І ось головне. На місяць довше в Україні продовжили осінній військовий призов. Мітинги біля теплоцентралі. Люди з боєм вимагають встановлення теплолічильників. За останній тиждень у Кривбасі зафіксовано 3 випадки нападу собак на людей. Дитинство на смітнику. У Кривому Розі знайшли дітей Мауглі. 4G у Кривому Розі – міф чи реальність? На місяць довше в Україні продовжили осінній військовий призов. Згідно з указом президента, набір на строкову службу розпочнеться з 1 жовтня та триватиме до кінця грудня. У Генштабі повідомили, що продовження терміну лише дозволить комісіям більш якісно провести меддогляд, а головне – набрати військовослужбовців для комплектування військ Нацгвардії і Державної прикордонної служби. До чого готуватися призовникам – далі у підсумках. З 1 жовтня в Україні розпочинається осінній військовий призов. До лав Збройних сил набиратимуть чоловіків від 20 до 27 років. З 18 призивати не будуть, але такі люди можуть пройти службу в армії за контрактом. А от скільки всього планують набрати призовників цієї осені у Генштабі не повідомляють. Експерти прогнозують, що на строкову службу призвуть біля 14 тисяч. Вроде бы многомиллионная Украина идет на сегодняшний день от целых 14 тысяч. Цифра сама варьируется. Военные, похоже, не столько пытаясь ее скрыть, сколько сами до конца еще не разобрались, а сколько в принципе надо. Що ж стосується Дніпропетровської області, то за 3 місяці призвуть майже 2 тисячі чоловік, що на 300 більше, ніж минулої осені. З них 1000 спрямують безпосередньо до Збройних сил, майже 700 осіб – у Нацгвардію, біля 150 – до прикордонної служби, ще 50 осіб відправлять до спеціальної служби транспорту. Військкомат планує основний набір зробити у жовтні-листопаді, а грудень визначити резервним. В разі зміни плану відправки або додаткових навантажень Дніпропетровській області. По чисельності осіб, які будуть призиватися, Дніпропетровська область займає перше місце у зв'язку з тим, що в нас дуже велика чисельність призовних ресурсів і таким чином покладається більше навантаження, ніж на інші області України. Термін служби складе до 1,5 року. Для українців з вищою освітою, магістра або спеціаліста – 12 місяців. Призовники, які отримали повістку, зобов'язані прибути до призовної дільниці в термін, зазначений у документі. Військовозобов'язаним, які не отримали повістки, впродовж 10 днів з початку призову повинні самостійно прийти до військкомату. Неявка буде розцінюватися як ігнорування призову, а це штраф від 80 до 250 гривень. Перед военкоматами стоит очень непростая задача обеспечить нужным количеством срочников вооруженные силы. То есть тут даже вот задача такая в человеческом плане выглядит очень интересная. Те, кто должны уволиться в запас, да, вот они не будут уволены при большом некомплекте призовников. То есть они фактически тоже вынуждены будут из-за кого-то страдать. Наразі є декілька десятків підстав отримати відсрочку від призову. Найпопулярніші – це непридатний стан здоров'я та навчання у вищому навчальному закладі на денній формі. Ті, хто не має права на відсрочку та ігнорує призов, у військкоматі розцінюють як ухильників. У військкоматі нагадують, що ухильникам загрожує адміністративна та кримінальна відповідальність з позбавленням волі до 3 років. Тільки у листопаді минулого року десятки українців були засуджені за ухилення від служби в армії. Отримати повістку військовозобов'язаний може у будь-якому місці, а от вручати її повинні виключно особисто призовнику. Також працівники військкомату не мають права вимагати у особи посвідчення, говорять юристи. Перевіряти взагалі документи, надані повноваження органам Національної поліції України, і перевіряти вони можуть тільки при наявності якихось підозр у вчиненні злочину чи якогось іншого правопорушення. Тому говорити про те, що працівники військкомату перевіряли документи, звичайно, ми не можемо.
Цього року на оборонну сферу очікує безпрецедентна реформа. Військові комісаріати замінять на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Мета реформи – підвищення ефективності роботи з військовозобов'язаними, резервістами і ветеранами. Загалом такі установи будуть військовим аналогом центрів надання адміністративних послуг. Перший пілотний заклад запустили в Чернігівській області рік тому. Заложена зміна поглядів на значення обласних районних військових комісаріатів на сучасному етапі. Найбільше цікавило, яким чином з військового комісаріату зробити центр комплектування та соціальної підтримки. Які проблемні питання виникли в Чернігові, в Козельці при проведенні експерименту і шляхи вирішення цих проблемних питань. Таким чином Україна відходить від радянської системи комплектування армії та переймає досвід країн НАТО, повідомляють у Міноборони. До кінця року з'явиться більше 100 таких установ в 4 областях країни, зокрема Одеській, Дніпропетровській, Рівненській та Чернігівській. До кінця 2019 року такі зміни очікують на решту регіонів. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський Київ. Лічильникові війни продовжуються. Під час мітингу під стінами теплоцентралі охоронці почали штовхати людей та влаштували бійку. Вже за мить чоловіки у камуфляжі кинули в натовп димову шашку. Учасники акції вимагали, аби до них вийшов хтось із керівників теплоцентралі, але ситуація залишалася незмінною. Поки підтримати людей не приїхав народний депутат Костянтин Усов. Разом із парламентарем мешканці міста зайшли у будівлю та домоглися від заступника директора підприємства обіцянки про встановлення засобів обліку тепла. У самому епіцентрі побував Олег Єрмолінський і ось його репортаж. Штовханина, димова шашка, бійки та яєчні на будівлі. Мітинги біля теплоцентралі набрали нових обертів. І самі активісти кажуть, мирну акцію перетворили на справжню війну за лічильники. Не обійшлося навіть без спецслужб. Не всі могли, к сожалению, прийти, так як ми составили список людей, які просять встановити щотчики на під'їзди, на квартири, в домах, тому що дуже холодно, дуже дорога оплата цьому всьому. Люди не можуть собі дозволити оплатити жилье свое. Вот. И люди просят установить теплосчетчики. И, ну, а тут начинается война. У натовп учасників мітингу охоронці жбурнули димову шашку, але не врахували деталей та ледь не спалили власне приміщення. Обурені таким ставленням до себе люди під крики «Ганьба» продовжили свою акцію. Вже за лічені хвилини біля будівлі теплоцентралі з'явились патрульні медики та наряд рятувальників. А до обурених людей так ніхто і не вийшов. Ми приїхали спросити, де наші щотчики. Щоб нам на дому поставили щотчики, нас сюди не пускали. Ось вивізвали. А скільки можна записатися? Зараз ми допоможемо. Вже записували, потім приходять. Другу надію на компроміс з керівництвом теплоцентралі мітингувальникам дав нардеп із Кривого Рогу Костянтин Усов. Парламентар особисто приїхав підтримати учасників акції та разом із людьми зайшов до будівлі підприємства. Відкривайте, будь ласка, двері. Народний депутат України має повне право пройти, тим більше, що я хочу пройти в інтересах всіх цих людей, а не в своїх особистих. Я не сам. Я заходжу з усіма. Пустіть нас, ми... А де генеральний директор? Відсутній. Де? Ну, його немає зараз на роботі. Ну, він повинен бути на роботі зараз. Лише за присутності парламентаря перший заступник гендиректора теплоцентралі таки запросив людей на бесіду. Під час палкової дискусії учасники мітингу висловили свої вимоги та навіть отримали обіцянку, що протягом наступного місяця теплові лічильники будуть встановлені на їхні будинки. Благодаря Константину Глібовичу ми зайшли, вийшов к нам заміститель. И нас выслушали, пообещали поставить счетчики в течение месяца. Но если этого не случится, мы соберемся заново, и к нам пообещал нам помочь приехать Константин Глебович.
если вдруг нас обратно не пустят, не захотят выслушать, к нам выйти и обмануться своим обещанием. Того ж дня на офіційному сайті підприємства керівництво теплоцентралі опублікувало свою позицію щодо подій, звинувативши учасників мітингу у нападі та спробі підпалу будівлі. Біля адміністративної будівлі АТ «Криворізька теплоцентраль» відбувся далеко не мирний мітинг, під час якого було здійснено несанкціоноване проникнення на територію товариства і пожежа. Більше ніж 50 осіб кидали каміння і яйця у вікна та скандували вигуки агресивного характеру. Під час так званого мітингу було здійснено напад на працівників товариства та було зруйновано вхідну двері до будівлі. Костянтин Усов запевнив, якщо тепловики не виконують свою обіцянку та не встановлять лічильники, то вже за місяць завітає до підприємства знову. Але обурених людей може бути набагато більше, адже невиконання закону тягнутиме за собою відповідні наслідки. За місяць вони зроблять встановлення першої партії лічильників, почнуть з мікрорайону ПГЗК. І ця домовленість є важливою. Теплоцентраль не має можливості її не виконати. Тому що тоді суспільне напруження, конфлікт з тими, хто готовий представляти суспільство, а я готовий його представляти, вийде на новий щабель. Це буде нова енергія протистояння. І я буду на боці людей, я обіцяю. Дуже бентежить це те, що незважаючи на всі сутички, на кров, на дуже тривожні події сьогодні, на місці не було генерального директора теплоцентралі. До приймальні парламентаря надходили численні звернення від обурених людей про відмову підприємствам дотримуватися закону. Саме тому десятки однодумців вийшли на пікет до стін підприємства. Раніше нардеп Усов поставив ультиматум: або теплоцентраль встановить містянам прилади обліку, які дозволять економити взимку, або цю проблему вирішать без теперішнього керівництва. До того ж, директора підприємства не було на робочому місці під час мітингів біля будівлі. Вже 21 вересня стало відомо про звільнення керівника теплоцентралі. Однак подробиць залишення посади поки що немає. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський. Тільки-но погляньте на цих хлопчаків. Один з них замурзаний, брудний, інший взагалі без білизни та ще й босий. Але всі троє однаково голодні, адже не їли цілий тиждень. Якби не місцева жителька, яка помітила дітей Мауглі на одній із вулиць центрально-міського району, то важко уявити, чим би все закінчилося. А будинок, у якому живуть діти лахи, тільки фільми жахів можливо побачити. Напівзруйнований, без світла та води. Навіть тварини в кращих умовах живуть. На місці побувала Олена Кияшко. Чисті, одягнені, нагодовані та щасливі. Саме так виглядають маленькі хлопчики зараз у реабілітаційному центрі для дітей. А могли б і померти від голоду, бо до цього 6-річний Дмитро, 5-річний Микита та 4-річний Матвій блукали вулицями міста у пошуках їжі та води. У зруйнованому будинку без світла та води прямо у центрі міста мешкають діти Мауглі. Вештаються вулицями тижнями голодні, босі та голі. А про школу взагалі не йдеться. Брудні, босі та налякані хлопчаки. Якби не місцеві жителі, які своєю небайдужістю врятували дітей, то хто знає, як би було. Патрульні спочатку відправили малечу до лікарні на огляд, а потім до реабілітаційного центру для дітей. Всі троє із однієї сім'ї. Наразі служба у справах дітей намагається з'ясувати, де їхня мати або хоча б хтось із родичів. Діти були в домашній одежді. Состояние детей относительно удовлетворительное. Состояние здоровья после осмотра медиков выявлено. Тоже особых таких не было, никаких нехороших состояний. Сейчас мы связались со службой по делам детей центрального городского района, того района, где были эти дети обнаружены. До поліції повідомлення щодо дітей Мауглі надійшло 18 вересня близько 5 години вечора від місцевої жительки. Навіть працівники поліції були вражені виглядом хлопчаків, адже такого ще не бачили. Безпритульні були напівроздягнені та дуже голодні. До чергової частини Криворізького відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на одній із зупинок знаходяться безпритульні діти. На місці події прибули працівники ювенальної превенції, які виявили трьох хлопчаків віком від 4 до 6 років.
років. У зв'язку з цим були доставлені до однієї з міських лікарень, після чого передані представникам органів опіки та піклування. Доволі часто у місті можна зустріти безпритульних дітей. Проте є небайдужі люди, які звертаються до відповідних органів та сповіщають про такі випадки. Завдяки цьому вдається вчасно відреагувати, допомогти, а часом і врятувати життя. Діти знаходили в жахливих умовах. Діти в такому віці, коли вони не можуть про себе подбати, вони не можуть собі придбати одяг, вони не можуть посезонно одягнутися, вони хочуть їсти. Це дуже добре, що знайшлися люди, які одразу зреагували на дітей, які без нагляду, дорослих. Важливий аспект у розвитку кожної дитини – соціальна адаптація. Але у цих дітей вона не відбулася належним чином. Є також певні фізіологічні процеси, які відновити і направити в потрібному напрямку дуже важко, якщо вони не пройшли вчасно. Тому тяжко передбачити, чи можливий повноцінний розвиток цих хлопчаків у майбутньому. О тому, чим думали батьки, мабуть, можемо тільки догадуватися, тому що, як правило, вони нічого не думають, раз ведуть себе таким образом з дітьми, як з животними. Це дуже сложный сам момент. Действительно, какими бы коррекционными занятиями бы не занимались с этими детками, восстановить вот этот пробел, который возник, его будет практически невозможно. Нагадаю, що в 2017 році у цьому самому районі помічали й інших безпритульних дітей. Вони також вешталися роздягненими без нагляду дорослих. Проте наразі їхню маму позбавили батьківських прав, а дітей усиновили. Олена Кияшко, Микола Нечепуренко, Олег Нікітін. Підсумки тижня. Перший міський. У Саксаганському районі собака покусала дівчинку, у Покровському – хлопчика, а у Турнівському – дорослого чоловіка. Лише за один день зафіксовано 3 напади безпритульних тварин на містян. Хто в цьому винен – собаки чи люди? – з'ясовувала Олена Трунова. Дивіться, який гарний пес. Я підійшла до нього лише 5 хвилин тому, а ми вже з ним потоваришували. Але не завжди знайомство з безпритульною твариною закінчиться на гарній ноті. Знайомтесь, це Микита. Незважаючи на його юний вік, плани в нього наполеонівські. Хлопчик мріє стати другим Шевченком. І в нього є усі шанси, бо він, ну, дуже бойовий. Цьому підтвердження те, що після нападу собаки Микита, запевняє, навіть не плакав. Вчора я хотів його погладити, а вона мене укусила. І зашили, і навіть не больно було, навіть не чувствувала. Трапилось усе під час прогулянки. Хлопчик всього-навсього хотів погладити пса, але той відреагував агресивно. Як результат – укуси на обличчі, накладання швів та шрами на згадку про цей зловісний день. Мама тримала його за руку, і поки спілкувалися вони з сусідкою, вона його відпустила. В це час він буквально відійшов 2 метри від цієї собаки. Перед цим цю собаку гладив хлопчик. Он подошел, тоже хотел ее погладить, протянул руку, и она на него набросилась. Цей собака нападає не вперше, запевняють місцеві мешканці. Паче цієї тварини ще потрапляла пенсіонерка та це хлопча. Дитина також хотіла потоваришувати зі псом. Як результат – декілька шрамів та страх перед хвостатими. Ми були покусані, це ж собака, і 31 августа вона укусила його за спину, за голову. Подошла взяти дитину за руку, а він то ли іспугався, я не знаю. Може бути, знаєте, собаку часто били, і, ну, може бути, з-за цього. Та є й ті, хто запевняє, що люди самі винні, бо начебто провокують тварин. Я йшла з магазину, він прыгнув на цю собаку, от з такою палкою. Катався на ній, як на лошаді, бив її і камні в рот кидав. Собака виїжджала, піщала. А ось у Саксаганському районі біля 35-го ліцею трапилась схожа історія. Богдана поверталась зі школи додому, побачила собаку з цуценятами. Звичайне бажання сфотографувати тварину призвело до її агресивної реакції. Ну, вона почала мене кусати, я швидко, ну, щоб вона не ногу кусала, а я їй дала швидко, ну, вона почала кусати портфель, потім вона забрала портфель і відійшла. Ну, потім і тітя підбіжала, і дворнику. Дитину одразу повезли в лікарню, де провели вакцинацію. Як запевняють родичі, після цього інциденту собаку одразу забрала якась служба. Цю собаку вже увезли, приїхали служби і увезли цю собаку. Ми дуже просимо
службы откликнуться, чтобы нам найти эту собаку, чтобы мы могли за ней пронаблюдать 14 дней. Біля 35-го ліцею місцеві мешканці добре знають цю тварину. Кажуть, та нещодавно народила цуценят. Після цього оскаженіла. За останній час нараховують аж 6 випадків нападу її на дітей. У нас вчора в нашому дворі покусали 6 дітей. 6 дітей. Только за то, что подошли посмотреть. Не близко подошли, далеко, потому что бояться, она поднимает верхнюю губу, щериться на них. Найкраща ситуація є у Тернівському районі. Як повідомили містяни, на чоловіка також нещодавно напав собака та покусав ногу. За словами медиків, головне в такій ситуації – одразу простерилізувати рану та миттю примчатись до лікарні. В зависимості від характеру повреждень буде виконана первична хірургічна обробка, то ли це буде ісечення крові, в рани, наложення первичних швов і назначений екстрений курс профілактики стовбника. Та зоозахисники мають пояснення, чому тварини атакують. За їхніми словами, кожен безпритульний собака чи кіт хоч раз у житті піддавався агресії з боку людей. Тому і реакція на їхню увагу відповідна. Собака пам'ятає кожну агресію до себе. Можливо, колись вона була атакована людиною або скривджена. Тому зараз саме так вона захищає себе, атакуючи інших людей. Після нападу постраждали ще 2 тижні перебуває під наглядом медиків. Якщо у нього підтверджують діагноз КАЗ, то на хворого чекатиме ще 7 курсів вакцинації. Отже, судячи з кількості нападів собак на людей, можна сміливо сказати, у Кривому Розі ця проблема стоїть гостро. Можливо, якщо б міський притулок для тварин нарешті запрацював, кількість постраждалих могла бути в рази менше. Олена Трунова, Олег Нікітін. Підсумки тижня. Перший міський. Поки за кордоном активно користуються 5G, до Кривого Рогу нарешті дійшло лише 4-те покоління швидкісного інтернету. Хоч офіційне покриття 4G є по всьому місту, та експерименти Олени Трунової свідчать, це не зовсім так. Більше дивіться у сюжеті. Вдома за кавою, в дорозі, на роботі і навіть перед сном. Дійсно, в 21 столітті люди не розлучаються з телефонами. А що той гаджет, якщо в ньому немає мобільного інтернету? Тоді на допомогу прийшов спочатку 2G, потім 3G і нарешті зустрічайте у Кривому Розі 4G. 17 вересня можна сміливо виділити червоним маркером на календарі. Адже саме цього дня криворіжці побачили на своїх смартфонах довгоочікуваний знак 4G або LTE. Чи дійсно, 4-те покоління мобільного інтернету ліпше, аніж 3-те? Поклавши руку на серце, говоримо з впевненістю. Так, бо згідно з результатами нашого експерименту з інтернетом 4G, завантажити додаток у мобільний телефон можна за 19 секунд, а з 3G – аж за хвилину. Майже втричі швидше 4G завантажив додаток на мобільний телефон, аніж 3G. Ну, звичайно, не ракета, але результатом ми задоволені. Можливо, у вашому районі результат був би іншим. Бо, як показав другий наш експеримент, покриття 4G в різних куточках міста – різниця. Перевіривши швидкість інтернету в усіх районах Кривого Рогу, можемо підсумувати. З результатом 67 МБ за секунду перше місце посідає Інгулецький район, друге – Покровський, далі Центрально-міський. Зі швидкістю 12 МБ за секунду – Металургійний, не сильно відстає від нього Довгинцівський, трохи гірше Саксаганський і Двічник Тернівський, де навіть не скрізь ловить інтернет. Запитавши у містян, чи взагалі потрібен 4G, розуміємо, що думки різняться. Дуже медленний інтернет у мене 3G, і я не довольна качеством поки що. Може, це якось ще від телефону залежить, я думаю. Мені без різниці. Є, він немає, ну, тобто, може, людям, молодежі, які займаються цим, большинство сейчас у нас так, то может быть и нужен. А как на меня, мне все равно. Наверное, не нужен, потому что у всех моих знакомых он не работает. Лучше интернет, лучше возможности, больше можно узнать. Хоч в Україні покриття 4G офіційно вже з'явилось, та експерти вважають, що воно ще не дуже гарне. Бо якщо десь інтернет ловить добре, то в деяких місцях 2G – наше подарунок. В моєму розумінні, оно отвратительное. То есть, если посмотреть на карту, там, в общем-то, это города, там миллионники, крупные города. Но проблема
Ну, это, я думаю, все пользователи видят, что и, ну, это с ними достаточно пообщаться. Говорят, хоть бы дважды было, да, то есть в последнее время проблема со связью очень серьезная. Поэтому речь даже уже идет не о 4G, а просто о хорошей связи. Як запевняє фінексперт, перевага четвертої хвилі швидкісного інтернету ще в тому, що це додаткова копійка в державний бюджет. На сьогоднішній день мобільним оператором «Київстар» 4G інтернет тарифікується як звичайний мобільний інтернет. За ліцензії на надання зв'язку у форматі 4G компанія «Київстар» сплатила до державного бюджету 916 мільйонів гривень. Крім того, непрямі надходження до бюджету від розгортання мережі обчислюватимуться мільйонами гривень. Для мобільних операторів отримання 4G частот надасть можливість для розвитку бізнесу та надання нових послуг. Нині в Україні покриття четвертого покоління мобільного інтернету розширили оператори «Лайф», «Київстар» та «Водафон». Аби підключитись до нього, потрібно мати смартфон та сім-карту, які підтримують 4G. Останнє у відділеннях мобільного оператора вам замінять безкоштовно. Олена Трунова, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський. Побільше лайків вам у віртуальному житті, а в реальному – компліментів. На цьому я, Юлія Ємельянова, з вами прощаюся. Вже у понеділок про головні новини Кривбасу вам розповість мій колега Іван Дучак. Залишайтеся на першому міському, з нами цікаво.